Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про те, як розвивається Буковина та на що, власне, робиться акцент, сьогодні будемо говорити з Альоною Атаманюк, заступницею голови Чернівецької військової адміністрації. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Альона, розкажіть, будь ласка, взагалі, які успіхи в розвитку нашої області є буквально от за оцей 2023 рік? Насправді, за 2023 рік ми багато напрямків можемо вважати успішними, адже в першу чергу в період військових дій ми змогли не тільки забезпечувати додаткову підтримку наших військових, але й говорити повноцінно про економічний розвиток. Незважаючи на події військового часу, ми прекрасно розуміємо, що економіка повинна працювати, адже це основа для надходжень податків в бюджет і для можливості в подальшому реалізовувати наступні проекти. Наприклад, в цьому році у нас фактично надходження в бюджети збільшилися вже понад на 25%, і ми говоримо саме не про ПДФО, а про інші види надходжень. По багатьох напрямках ми на поточний момент входимо в число лідерів по Україні по темпах зростання і по податку на нерухомість, і по акцизному податку, по багатьох абсолютно. Це типово напрямках для Буковини бути в топі? Насправді це не типово для Буковини бути в топі, і це прекрасний тренд, який ми зараз задаємо. Це насправді те, що повинно бути, адже Чернівецька область традиційно завжди була дотаційна. Нам зазвичай не вистачало ніколи доходів для того, щоб реалізувати всі проекти. І те, що є успіхи в частині надходження податків, це прекрасно, і це результат роботи досить таки тривалої. Це починаючи від моменту, що до нас релокувалося багато підприємств з окупованих, деокупованих територій, а також, по суті, розвивається успішно наш діючий бізнес. У нас в цьому році збільшилася кількість підприємців більше, ніж на 2,5 тисячі чоловік. В умовах війни. Навіть в умовах війни. У нас є нові підприємства, які, по суті, повинні бути основою для подальшого економічного розвитку області. Зрештою, релоковані підприємства, чи багато їх у нас на сьогоднішній день і як ми їм допомагаємо? Що це за підприємства здебільшого? Фактично, коли ми говоримо про релоковані підприємства, на поточний момент в області 112 підприємств, які релокувалися з інших областей. Взагалі, Чернівецька область на поточний момент третя по цьому показнику в Україні по кількості підприємств, які вирішили перебратися саме до нас. Для нас це надзвичайно хороший позитивний момент, адже ці підприємства створюють нові додаткові робочі місця. І якщо спочатку вони переїжджали повністю своїм персоналом, то звичайно в подальшому вони набирали людей вже безпосередньо мешканців Чернівецької області. Тобто, зрештою, що ми їм надали, чим ми їм допомогли? Ми їх фактично з свого боку створили декілька моментів програм підтримки. Саме для релокованого бізнесу на рівні області було створено програму підтримки релокованих підприємств. Фактично 2 місяці за рахунок коштів обласного бюджету вони можуть отримати компенсації витрат на оренду приміщення. Також в рамках державної програми взагалі існує можливість півроку отримання оренди за символічну плату, там 0,1% державна власність або комунальна власність. Також ми зробили програму, по якій релоковані підприємства можуть отримати частину компенсації вартості обладнання, яке вони купили в кредит. Відповідно, якщо вони купили, наприклад, обладнання за 500-600 тисяч гривень, 100 тисяч гривень вони зможуть отримати з обласного бюджету як компенсацію. По суті, це ті стимули, які фактично позитивно впливають на те, щоб підприємство, яке розмірковує обрати нашу область чи якусь іншу, вони мають можливість вибрати той регіон, де вони вбачають, що є можливість підтримки додатково з боку обласної влади, з боку місцевої влади так само. Крім того, звичайно, ми з свого боку допомагали, підтримували їх в форматі пошуку приміщень, де вони можуть розміститися. Ми проводили спільно для них програми по пошуку персоналу, який їм необхідний. І навіть є підприємства, для яких ми спеціально адаптуємо зараз систему навчання в наших професійно-технічних училищах. Адже до нас приїхали деякі нетипові для нашої області галузі, по суті, є науково-ємні підприємства, які масово потребують інженерів, які потребують зварювальників, які потребують саме спеціалістів технічного профілю, яких, можливо, не так багато у нас насправді було до цього. Зрештою, це якась така взаємодопомога, так, між регіонами. Але ми усвідомлюємо, що от ми всі чекаємо цього дня перемоги, так, і ми розуміємо, що після цього ці підприємства можуть повернутись
до своїх областей. Що тоді ми втрачаємо і чи взагалі знаєте ви наміри цих підприємців, хочуть вертатись чи залишаються тут? Ви знаєте, важливий момент, коли підприємство переїжджали, ми одразу жодним чином не робили акцент на те, щоб вони перереєстровувались на територію нашої області і починали обов'язково сплачувати податки саме в нашу область. І якраз коли підприємства самостійно визначали, що вони хочуть залишатися в нашій області навіть після завершення військових дій, хтось розглядає, що основний структурний підрозділ повинен розташовуватись в Чернівецькій області, хтось для себе розглядає формат, що у них буде дві точки, одна в Чернівецькій області і одна на тій тобто території. Тобто ми не втрачаємо? Ми не втрачаємо. Це надзвичайно важливий момент. Тому що ми в подальшому на ці підприємства також можемо робити акцент по розвитку нашої області. Хочеться також дізнатись про сільське господарство, адже сьогодні це досить таке складне питання для України, розвиток сільського господарства. Що, власне, відбувається з ним на Буковині? По сільському господарству я також можу сказати, що у нас є позитивна динаміка. Навіть з хороших новин ми фактично, коли говоримо про урожайність, у нас по багатьох напрямках, навіть по ранніх зернових, у нас було зростання урожайності понад 25% до відповідних показників минулого року. І є взагалі напрямки, по яких Буковина стала лідером. І не всі насправді знають про це, але я про це можу сміливо завжди казати. Чернівецька область – лідер по вирощуванню плодово-овочевої продукції. Насправді ми регіон номер один в Україні за цим показником. В попередні періоди ми були або другі, або треті, четверті, різні були періоди. По результатах 22-го року, 22-го року, фактично останні дані, які у нас є, що ми дійсно перші в Україні. І надзвичайно важливо, що ми говоримо не тільки про саме вирощування, а що у нас паралельно зростають і підприємства переробного напрямку. Навіть сокові підприємства, які є на території області, свої потужності деякі збільшили вдвічі. Чернівецька область – лідер по напрямку вирощування індиків. Фактично, ми найбільше вирощуємо і поставляємо індюшатину на всі фактично торгові площі не тільки області, але й всієї України. На експорт це іде? Також продукція іде на експорт. Одне з найбільших підприємств, яке сконцентровано на вирощуванні індиків, 90% своєї продукції реалізовує за кордон. Тому в даній ситуації це і напрямок, який формує нашу експортну можливість, і фактично з 90% впевненістю, якщо ви в будь-якому регіоні України захочете купити індичатину, вона однозначно буде з Чернівецької області. Скажіть, будь ласка, все ж таки, з якими найголовнішими проблемами до вас звертаються люди, які працюють з сільським господарством? Що стало важче для них зараз? Найбільш проблемне, фактично, для більшості питання було і залишається на поточний момент – це можливість швидкого вивезення продукції за межі Чернівецької області. По суті, кордон чи по Україні за кордон? За межі? В першу чергу, звичайно, за кордон, тому що Україна традиційно, скажімо так, називалась житницею Європи, я би це називала не тільки України, але й всього світу. По суті, блокування портів призвело до того, що більшість аграріїв як з території Чернівецької області, так і з інших областей стикнулися з моментом, що морем вивозити продукцію стало набагато складніше, а був етап, коли, по суті, взагалі це було зробити неможливо, тому всім довелося переорієнтуватися, і експорт продукції в значною міру відбувався сухопутним шляхом, відповідно, через залізницю або через вантажний автотранспорт, який в першу чергу їхав через прикордонні території, зокрема, такі, як наші. Ми пам'ятаємо черги, які були. Для нас момент це приніс також позитива, тому що щодо початку військових дій, у нас потужності всіх елеваторів становили до 200 тисяч тонн могли зберігати, то на поточний момент у нас вже збільшилися потужності на 60%, а з урахуванням тих проєктів, які зараз на етапі реалізації, у нас елеваторні потужності збільшаться мінімум в 2,5 рази. Плюс, по суті, багато наших підприємств відчули, що вони можуть виходити повноцінно на ринок Європи, адже все-таки в Чернівецькій області продукцію реалізувати швидше, простіше, аніж це зробити, наприклад, підприємством з Центральної України. Зрештою, наші пункти пропуску, вони готові до цього, до того обсягу товару, який може йти на експорт, чи не буде далі якихось проблем, можливо, черг, як було раніше? На поточний момент надзвичайно важливо, що вдалося паралельно нарощувати потужності як пунктів пропуску,
І паралельно відпрацьовано багато і інших шляхів реалізації продукції. Я вже казала з приводу того, що у нас залізничний транспорт також був задіяний до експорту продукції, і, по суті, на території області облаштовуються сухі порти, так звані, коли, по суті, продукція зернова безпосередньо на вузьку колію переводиться на територію Чернівецької області, і одразу з Чернівецької області залізницею це зерно транспортується в порти Констанци або інші порти Румунії для подальшого експорту в країни Європи, Африки, ну і всі інші, які цього потребують безпосередньо. І по пунктах пропуску, по суті, за минулий рік, ви пам'ятаєте, дійсно було відкрито два пункти пропуску. Це надзвичайно важливий позитивний момент. Якщо на початку вони працювали, і зараз поки що ще працюють, виключно на роботу з постою в Отарою, то в подальшому планується їх розширення, і вони зможуть також провозити і зернову продукцію вже, тобто вантажні автомобілі повноцінно можуть їхати через Красноїльськ-Дяківці в подальшому при розширенні роботи цих пунктів. Зрештою, ми говоримо зараз за міжнародну співпрацю, і от мені цікаво, чи допомога, яка була від наших міжнародних партнерів у перші місяці військового стану, залишилась вона? Вона продовжується чи стало її менше? Якщо ми говоримо про обсяги допомоги, звичайно, це показник, який вся Україна відчуває, що те, що було в перші місяці, це були наймасовіші періоди допомоги міжнародних партнерів. Звичайно, щомісячно обсяги допомоги частково зменшуються, але ми працюємо надактивно з міжнародними організаціями, за рахунок чого вдається зберігати для області надходження гуманітарної допомоги на необхідному рівні, і причому по тих саме напрямках, які є найбільш нагальними і потрібними саме для області. Зокрема, наприклад, готуючись до того, що в минулому році були ситуації блекаутів, і ми розуміємо, що, на жаль, ворог може проводити подальше обстрілювання енергетичної інфраструктури, ми відпрацювали з міжнародними партнерами забезпечення області генераторами. Ми отримали за допомогою міжнародних партнерів понад 600 генераторів, причому 30 надпотужних, кожен з яких вартує 7-10 мільйонів гривень і може забезпечувати роботу декількох підприємств, навіть якщо б мова йшла про період повного блекауту. Ми говоримо зараз за допомогу, а співпраця? Чи з'явились у нас якісь нові партнери, можливо, якісь інвестори? Якщо ми говоримо про співпрацю і про інвесторів, ми говоримо про міжнародне співробітництво, про більшість компаній, які раніше з Чернівецькою областю не співпрацювали. Тому що міжнародні компанії з нами працюють зараз в багатьох галузях. Якщо по економічному блоку говорити, то ми почали працювати з компаніями, з якими раніше не працювали, наприклад, декілька проєктів USAID, USAID Governo, USAID конкурентноспроможна економіка, які раніше на території області не були представлені, ми з ними почали співпрацю. Ми почали співпрацю з проєктом програми розвитку ООН в напрямку економіки. Якщо говорити про гуманітарну допомогу, про соціальний напрямок, про медичний напрямок, ми почали активно працювати з Міжнародною організацією міграції, з управлінням військового комісара ООН з питань біженців, з Актедом, з багатьма іншими компаніями, які на сьогоднішній момент допомагали нам активно готувати область до прийому нових внутрішньопереміщених осіб і для створення умов для діючих внутрішньопереміщених осіб на території нашої області. Я от хотіла перейти все-таки до медичної теми, і ви якраз її затронули. Скажіть, будь ласка, чому буває так багато часом скарг від мешканців Буковини щодо, власне, медичної галузі? Що там відбувається, які взагалі в нас проблеми є на сьогоднішній день, і що, можливо, вдається владнати? Якщо говорити про медичну галузь, звичайно, ми всі зацікавлені, щоб медицина краю працювала згідно типових вимог, які ми хочемо і маємо на рівні держави. Для кожної людини медицина повинна бути безкоштовна. При проведенні операційного втручання або будь-якого планового обстеження, планових перебувань в лікарні, людина повинна отримувати ліки безкоштовно. Саме це один з основних моментів, на який на поточний момент люди мають найбільше нарікань. Тому що фактично на сьогоднішній момент кожна лікарня – це окрема юридична особа, яка отримує фінансування від Національної служби здоров'я України за надані послуги. Тобто тут складається декілька складових частин. Для того, щоб лікарня могла повноцінно працювати, вона повинна надавати певний обсяг послуг.
коли вона надає певний обсяг послуг, вона повинна забезпечити безкоштовні ліки, вона повинна забезпечити харчування повноцінне в лікарні, вона повинна забезпечити виплати заробітної плати для свого персоналу. Просто не ті керівники цих лікарень, чи не вдається контролювати цих керівників? Як виходить, що от виникають запитання? Фактично, в даній ситуації є моменти, де дійсно потрібні зміни на рівні і керівництва, є моменти, де потрібні зміни на рівні тих напрямків, по яких працює лікарня. Наприклад, у нас є декілька зараз районних лікарень, які дійсно на них є нарікання, оскільки вони не дають своїм пацієнтам ліки безкоштовно. Більше того, у них періодично виникають питання по виплаті заробітної плати. Фактично, коли ми говоримо про такі моменти, в першу чергу це зона відповідальності керівника. Керівника медичного закладу призначає територіальна громада. Вони обирають кандидата, якого вони бачать, що може бути ефективним менеджером на своїй позиції. Ви можете втрутитись у вибір цього керівника? Ми можемо рекомендувати від себе виключно. Наша людина одна, вона включається в склад комісії по спроможній мережі. Якщо заклад буде складовою частиною спроможної мережі, то один член комісії, лише один член комісії – це представник Департаменту охорони здоров'я. Всі інші члени комісії – це представники безпосередньо місцевих органів влади, це представники від трудового колектива. Тобто, по суті, один голос 6-7 – це Департамент охорони здоров'я. Вплинути, попливати на це питання жодним чином адміністрація не може, але рекомендувати і показувати, де неефективно працює на поточний момент керівник закладу, ми можемо, і це ми регулярно робимо. Керівникам територіальних громад ми даємо повністю всю необхідну інформацію, коли особливо ми бачимо проблемні питання, ми їм аналогічно показуємо зони розвитку. Ну і крім того, звичайно, ми зацікавлені в цілому в розвитку медицини краю, ми активно комунікуємо з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб наша область отримувала таке необхідне для області обладнання, якого зараз немає в області або навіть і раніше не було в області. Якщо говорити, власне, за Чернівецьку обласну лікарню, я думаю, ви розумієте, що я зараз хочу вас запитати, ми говоримо зараз про його керівника, про керівника цієї лікарні, пана Домбровського. Чому, власне, будинок з левами так взявся за цей заклад? Що там не так і чому там такі перевірки і на якому етапі зараз це все? Я би зараз не говорила особисто про персоналі, тому що тут питання не до конкретної особи, тут питання в роботі закладу. Поясню просто, щоб було зрозуміло, яка ситуація на поточний момент і чому перевіряє комісія роботу закладу. Фактично, ми отримали від Міністерства охорони здоров'я лист, в якому міністерство нам вказує, що обласною лікарнею протягом 2023 року, окрім придбання ліків з національного переліку, придбавалися також досить часто ліки не з національного переліку. Відповідно, була доручена задача провести перевірку зазначених фактів в листі Міністерства охорони здоров'я і скласти своє враження, свою оцінку поточного результату. Це були якісь надважливі ліки? Фактично, ми говоримо про те, що є національний перелік, тобто національний перелік – це ліки, які Міністерство охорони здоров'я визначило чітко як такі, які потрібно застосовувати для лікування пацієнтів. Ліки не з національного переліку, вони можуть також використовуватися. Лікарні мають право їх купувати, але тільки в випадку, якщо забезпечили 100% потребу ліками з національного переліку. Що це означає, грубо кажучи, простими словами? Що якщо кожен пацієнт, який в лікарні лікується, отримав безкоштовно гарантовані державою ліки, тільки тоді лікарня має право купувати наступні ліки по переліку. Щоб не було ситуації, що один пацієнт може отримати ліки із національного переліку і з позанаціональним переліком, а інший пацієнт не отримує взагалі нічого і буде купувати всі ліки самостійно. Чому ця лікарня на поточний момент саме дана лікарня розглядається? В даній ситуації, я думаю, швидше за все питання те, яке, по суті, виникало у 2022 році. В 2022 році Чернівецька обласна лікарня була єдиним закладом в Україні, яка не забезпечувала себе повноцінно на виплату заробітної плати. Вони були фінансово неспроможним закладом,
І навіть ще в вересні 2022 року Національна служба здоров'я України дофінансовувала їх саме на виплату заробітної плати, тому що за рахунок наданих послуг вони не могли повністю виплатити заробітну плату. Саме тому і виникало питання у міністерства, що ще в вересні було питання по виплаті заробітної плати, а вже в січні, в лютому відбувається придбання ліків з національного переліку і поза національного переліку. Зрештою, тут проблема в керівнику, власне, чи є якась система, яка просто призвела до цих проблем? В даній ситуації ми не говоримо, що питання вже остаточно – це проблема. На поточний момент комісія розбирається, повністю аналізує, чи дійсно 100% пацієнтів обласної клінічної лікарні отримали ліки безкоштовно і тільки після цього купувалися препарати не з національного переліку. Ось і вся суть, чому так довго працюватиме комісія. Адже, повірте, обласна клінічна лікарня, маючи 1600 лікарів, вона обслуговує і дуже багато буковинців. І побачити повністю, чи дійсно кожен буковинець отримав необхідне йому лікування, кожен отримав ліки безкоштовно, ми дивимося по статистичних даних, звичайно, тому що по-іншому ми перевірити не можемо, це надзвичайно великі масиви інформації. Тому в даній ситуації ми говоримо про те, що заклад повинен працювати комплексно, і якщо буде наданими документами підтверджено, що вони мали можливість купувати на тому етапі ліки поза національним переліком, то, звичайно, комісія це підтвердить і в листі на Міністерство охорони здоров'я цей факт напише. Якщо якась інформація не буде надана або остаточно неможливо буде прийняти рішення, чи дійсно було забезпечено 100% потреба, ми також об'єктивно ці факти покажемо. Тобто, по суті, в даній ситуації ми говоримо про те, що є необхідність просто повноцінного аналізу ситуації, яка в закладі була на момент придбання ліків, на кожному з етапів, тому що, звичайно, лікарня купує ліки щомісячно. З початку року у них вже було понад 40 закупівель лікарських препаратів. Пані Альона, до вас, звісно, питань ще дуже багато, але, на жаль, вимушені сьогодні завершувати наш етер. І сподіваюся, що ви ще неодноразово до нас завітаєте в студію. А глядачам нагадаю, що гостею нашої програми була Альона Атаманюк, заступниця голови Чернівецької військової адміністрації. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.